Подолання 100-метрівки з перешкодами, підйом драбиною, гасіння пожежі. Такі нелегкі завдання доводилось виконувати учасникам обласного чемпіонату з пожежно-прикладного спорту. Найбільше мені виходить лізти по драбині і мій найбільший рекорд – 9,84 секунди. Змагання з пожежно-прикладного спорту зібрали як бувалих учасників, так і новачків. Проте усі запевняли, готувались наполегливо і ретельно. Є сильні конкуренти, є слабкі, хто перший раз приїхав тільки. Ви як почуваєтесь, ваша команда? Нормально, непогано ще. За учасниками змагань кожним їх рухом і кроком пильно спостерігали судді. Найбільше до уваги брали спритність і точність. Це традиційне змагання, яке проводиться щорічно. На основі цих змагань буде відібрано склад збірної команди області, який прийме участь на чемпіонаті України. Сьогодні приймає участь у нас 18 збірних команд районів, в тому числі і міста Тернополя. Участь приймають юнаки відповідно трьох вікових груп. Це молодша група, середня група і старша група. У цьогорічному обласному чемпіонаті з пожежно-прикладного спорту перемогла команда з Бараського району. Друге місце вибороли учасники з Тернопільського району. Третя за командою Тернополя.